На що я звернув увагу, ви процитували керівника однієї з фракцій парламенту, де він сказав, що дослівно цитую, дуже-дуже погано піднімати мінімальну зарплату. От коли в парламенті сидять люди, які вважають, що підвищення зарплат, копійчаних зарплат, які сьогодні отримують мільйони людей, так от підвищення цих зарплат – це дуже-дуже погано. За свою зарплатню вони борються дуже жваво, я маю сказати. Безумовно. І розказую, що 70 тисяч гривень на місяць, які вони отримують, керівник фракції, мінімум отримує 70-100 тисяч гривень на місяць. Вони кажуть, що їм мало. А підвищення мінімальної зарплати – для санітарочок, для прибиральниць, для дворників, для виховательків дитсадку, для лаборанток, для багатьох-багатьох категорій громадян, виявляється, це дуже-дуже погано. Я просив би їм звернути увагу, про що сказав новообраний президент Сполучених Штатів Байден. Одна із першочергових їхніх завдань, яку він озвучив, це вдвічі підвищення мінімальної зарплати. Сьогодні мінімальна зарплата в Америці за годину $7. Байден збирається підняти, встановити мінімальну зарплату $15 за годину. Фракція Радикальної партії, коли була в минулому парламенті, ми добилися вдвічі збільшення мінімальної зарплати з одночасним зменшенням удвічі ЄСВ, єдиного соціального внеску на фонд заробітної плати. Для того, щоб підприємці менше платили податків і щоб водночас люди, які працюють на мінімальну зарплату, щоб вони отримали більшу зарплату. Це моє завдання – подолання бідності без підвищення зарплат, без реального збільшення доходів громадян, звільнити від оподаткування мінімальні зарплати. Логіка мінімальної зарплати полягає у тому, що це найменше, що треба сім'ї для того, щоб задовольнити свої потреби. Більше того, сьогодні мінімальна зарплата менша в Україні від прожиткового мінімуму. Тобто вона навіть не забезпечує мінімальних потреб людини. Тому на мінімальну зарплату не можуть бути податки. Вона повинна бути звільнена від податків. І це одна із пунктів моєї програми, яку ми обов'язково реалізуємо. Так от, коли в парламенті сидять лідери фракцій, які вважають, що збільшення мінімальної зарплати для працюючих людей, для робітників, для селян, для бюджетників – це дуже-дуже погано. Це означає, що це дуже-дуже поганий парламент. Тому що вони не знають, чим живуть люди. Вони не знають, як людина живе на 3 тисячі гривень у місяць, бо вони не живуть на одну зарплату. Вони живуть, значить, на нетрудові доходи. Тому що людина, якби жила на одну зарплату, вона б ніколи не сказала про те, що підвищення зарплати – це погано. Мета будь-якої влади, якщо це справді влада, а не ізживенці, які набивають власні кишені за рахунок влади. Яка мета будь-якої влади? Економічний рост, подолання бідності, збільшення добробуту людей, які живуть у цій країні, якою вони керують. Якщо їхня мета – це заморозити зарплати, коли ростуть ціни, коли росте інфляція, коли люди втрачають роботу, яке вони мають право керувати країною, коли вони не розуміють, що треба людям? Яке вони мають право взагалі отримати від українців зарплату, коли ви не даєте людям зарплату достойну, яка б дала можливість зупинити трудову міграцію, не їхати по закордонах і жити тут, в Україні?